Я вам хочу сказати, що я вчора спілкувався з самого ранку з своїм сердечним другом, приятелем, полковником ізраїльського спецназу. Він вже був, хоча він якби на пенсії, да, але він вже став до лав. І я задав питання, скажи, будь ласка, йому, що і як? А він сказав, знаєте, як наші військові, ми їх всіх вб'ємо. Тому ми зараз бачимо, ну, не зараз, а то вечором були корки з людей, які доїжджали до своїх військових частин. Знаєте, мене трошки, не то що здивувало, а приємно, приємна інформація була щодо того, що не 100% людей поставилися до служби, а більше 100%. Навіть приїхали ті, які по віку або вже по своїх, знаєте, вікових змін не могли ставати, іти до війська, але приїхали всі. І от деякі почали вчора там критикувати, до нас приїжджають нібито ізраїльські фахівці, а їм треба було би самим там деякі речі підтягнути. Хочу сказати, що я вчора розмовляв з військовими ізраїльськими своїми друзями, вони сказали, це наслідки того, коли політики втручаються бездумно, втручаються в деякі питання, які мають виконувати виключно військові. Щодо, знаєте, який, що ми взагалі бачимо, як ми маємо оцінювати, ми розуміємо всі, всі дорослі люди розуміють, що тут є та брудна рука Москви, як колись казали, і на превеликий жаль, це ще діє на сьогоднішній день, тому що, вибачте, технології, тактика, яка зараз застосовується в війні російсько-українській, було використано скиди з дронів, FPV-дрони, які били по ізраїльських військових. Це і багато іншого. В них з'явилися ракети протитанкові, яким вони вчора обстрілювали бронетехніку ізраїльську і вночі вдарили по деяких пунктах теж керованими протитанковими ракетами. То саме, звідкіля у терористів взялася російська зброя, якою вони зробили, ну, нанесли певні ураження в Ізраїлі. Тому що, от, власне, у вас зараз добрий приклад, коли йде скид бомби Меркава-4, у терористів взяти цей танк, тобто якимось чином ушкодити в інших проекціях, чим згори, не було жодного. Але вони у танку разили, використовуючи вже тактику і технологію російсько-української війни. Тому ми маємо, не маємо дивуватися, це було зроблено лише з однієї мети – відволікти увагу світового суспільства, світу, людей всього світу від російсько-української війни. Тому що вони, як цапи, знають одне – зараз Ізраїль оговтається за півдня чи за 3 години від того, що було, і їм такої тренди дасть. А будуть різні речі летіти по сторонах. Що і вже почало відбуватися. Ніхто їм нічого не подарить, не буде дарувати ніколи. Але гарантую, буду, знаєте, як дідом Вангою. Почнеться гуркіт, почнеться сльози стинання, що ізраїльтяни там нищать, геноцид того народу, якого там назва не співпадає історичним речам. І зараз знов це все почнеться. Чому? Щоб відволікти увагу суспільства від того, що як цапи роблять в Україні. Це виключно для того було зроблено. Тому що для людей, які, ну, там не є військовими, дуже якби яскраво, як вони хотіли, було початок цього дійства, да, коли вони пішли на мопедах, як деякі тут наші фахівці казали. А потім завершення не було розраховано. Тобто, ну, туди вони якби почали йти. А що далі? А далі підтягнулася ізраїльська армія і почала їм давати прочухана. Але зараз то, що я поспілкувався з військовими, каже, ніхто зупинятися не буде. Вичистять від тої нечисті все. Просто все зроблять.
Тому що те, що відбувалося, як вбивали дітей, жінок, старших людей, військових, просто нищили, знущалися. Це середньовіччя, розумієте? Це показово було зроблено, щоб залякати людей. А всіх тих, які лякають людей, треба знищувати. Я вам хочу сказати, коли розстрілювали людей в машинах, в автівках, то то саме відбувалося на початку 22-го року в Україні. Ті самі, та сама тактика, та сама стратегія, щоб лякати людей. Мені мій син розповідав, як він рятував людей, які втікали, наші українці, коли тікали, коли виїхало десь 15 машин, а доїхало 5, і люди були постріляні і поранені в тих машинах. І він вже під Макаровом там перехопили наші і рятували людей, поранених. Вони стріляли по машинах з написами, в Україні стріляли по машинах з написами «Діти». Чим вони, чим російські або руські терористи відрізняються від тих терористів, які вчора напали на Ізраїль? Чим? Нічим. Методи, тактика і стратегія та сама. Орда. Їх треба нищити. Вони не мають права існувати взагалі. От взагалі має бути дана правова оцінка і поставити величезну крапку в тому питанні. Тому що якщо суспільство буде цикатись, ми в нас демократія, в нас там право, все правильно. Правова оцінка і до побачення. Або пожиттєво, або якщо в якійсь країні є інша кара, гірша, чи він пожиттєво, їм мають бути застосовано. Тому що якщо знов суспільство, світ зупиниться десь по дорозі, то закінчиться дуже погано. То так само, як в 44-му році, вийшовши на кордони нацистської Німеччини, всі сказали, стоп, ми ж вийшли на кордони, а там якась держава там існує. Поки не розвалили взагалі в пилюку, питання не було вирішено. Тому тут так само, як я кажу, в Ізраїлі треба розвалити в пилюку, що стосується Ізраїля і якимсь чином ще наразі, ну, світове суспільство думає, як розвалити взагалі Рашку, тому що коли гуртуються ізгої, страждають всі люди. На превеликий жаль, в сучасній Європі, в сучасній Північній Америці не до кінця суспільство розуміє, що відбувається взагалі зараз, зокрема в Україні. І то, що відбулося вчора в Ізраїлі, багатьом людям або декільком людям трошки просвітило розум, що це страшна річ. І це, знаєте, лайно, вибачте, до лайна підходить, і вони гуртуються. І це є загроза, в принципі, всьому людству на планеті. Тому що це не тероризм. Це вже, знаєте, така, люди тим живуть, щоб нищити когось або робити якісь негаразди для когось. От так, от вони таким живуть. Що росіяни, що ті дикуни, які вчора вчинили, ну страхіття, що вони робили. Просто страхіття. Як вони знущалися над тілами вже загиблих солдат, хлопців та дівчат, як вони крали дітей. Я тільки що бачив відео в Фейсбуці, як дитину, ну, хлопчику, не знаю, там 6 років, як його цькують.